Так учні під час інтегрованого уроку в зеленому класі ботанічного саду виготовляють будиночки для комах, птахів та кажанів. Шуруп на будиночку для сови закручує учениця 6 класу Софія Чернікіна. З таких уроків не часто буває, і мені дуже-дуже сподобалось. Олександр Тимчик розповів, спочатку вчителі провели урок, де учні виправляли помилки у тексті про тварин. Ми тут робили різні проекти, зв'язані з кажанами, з птахами та іншими комахами. Ми мали зробити проекти, розказати про них, розказати про те, як робити для них шпаківні. Також це як був комбінований урок біології та української мови, тому в тих реченнях, які ми мали декламувати, там були помилки, ми про них мали також розказувати. Наприкінці навчального року для учнів проводять проєктні роботи, розповіла вчителька біології 6-ї школи в Ужгороді Оксана Павлючок-Огарчак. За її словами, наразі вирішили об'єднати два предмети. Ідея виникла не тільки створити такий урок, а щоб він відбувся на відкритому повітрі. Тому ми локацію вибрали таку, як зелений сад у ботанічному саду. Метою цього уроку було не тільки повторити матеріали з біології, з української мови, а і ще також виготовити будиночки. Заготовки для виготовлення житла для комах та тварин надав учням керівник інклюзивної майстерні «Паралельний світ» Андрій Доніченко, розповіла вчителька української мови в 5-й школі Марія Симкович. Ідея дуже цікава, тому що ми об'єднали різні вікові категорії, тобто це учні 6 класу, 10 класу. Ми об'єднали урок біології, урок української мови. І плюс до цього ми додали таку суспільно корисну роботу, тобто результатом нашого навчання мають бути виготовлені будиночки для комах. Тобто закінчуємо ми свій урок таким співпрацею з проектом з паном Андрієм Доніченком. За словами Марії Симкович, будиночки для птахів, комах та тварин, які зробили учні, подарують ботанічному саду. Оксана Ушакова, Михайло Пожега. Новини на Суспільному.